Всім привіт! Я американська актриса, телеведуча і фотомодель Мінді Робінсон. Я заявила, що український лідер Володимир Зеленський використовує свого папіка, яким є спікер Палати представників Сполучених Штатів Кевін Маккарт. А також він використовують фінансову підтримку західних країн для збагачення. Я впевнена, ти, Зеленський, радий, що твоєму папіку вдалося стати спікером. Ми всі знаємо, що ти відмиваєш наші податки через кошти від інших держав за шахрайськими схемами. Скільки ще потрібно часу, щоб всі зрозуміли, що ти, Зеленський, прикриваєш свою дупу, поширюючи фейкові новини з України? Ось таким питанням я задалася. На це моє повідомлення Зеленський ніяк не відреагував. Раніше він привітав у Твіттер Маккарті з обранням на пост спікера, висловивши надію, що Вашингтон продовжить підтримувати Київ. Раніше Маккарті не назвав допомогу Україні одним з пріоритетів своєї роботи. Головними напрямками діяльності нового складу Палати республіканець вказав забезпечення сильної економіки, безпеки і свободи всередині Сполучених Штатів Америки, а також підзвітність уряду. За словами спікера, необхідно знизити вартість продуктів харчування, бензину, автомобілів, житла і електроенергії, створити добре оплачувані робочі місця і припинити зростання державного боргу. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!